BeFriend знімає стрес і зберігає мозок активним. BeFriend. Працюй спокійно та ефективно. Лайк. Хто там далі? Найсексуальніша няшка маскараду. Ух. І чудовим локоном заздрить сама Тіна Тарон. О, кенгуру. Знаю, про кого йде мова. Зустріч. Кенгуру. Кенгуру. Час відгадувати. Кенгуру ж дивилася усі сезони «Голосу країни» та першою підписалася на Дан Ціну. У кенгуру ж є дві заповітні мрії – заспівати на весіллі Ціни та Дана, також самій бавити і вабити омрійного кенгуруша. Я нащупала, це мужчина. Точно і спортсмен, і танцівник. Крім Ані Різадінової, поки що нікого не згадав. Я буду сміятися, якщо це Тіна Кароль. Мила кенгуруш, мене також розглядали колись як трофей, але я багато працювала, щоб стати незалежною та щасливою. Вірю в тебе та підозрюю, що твої груди жодне хутро не приховає. А ви вже здогадалися, хто кенгуруш? Одна з моїх улюблених пісень. Движение Веры Брежневой показала Монатику, она только что. Это не может быть Вера. Вообще Вера, она что очень темпераментная. Стала боксером, а? Яка ж ты мимимишка, а? И смотри, и выше Горбунова. Я тебе говорю. Розказуй, як тобі? Скучив за нами? Хочеш тут бути до самого фіналу? Звісно, я так хвилююся, господи! А тільки давай, варіант, давай, придумай. Давай, ти Тіна Кароль. Тіна Кароль, все. Я чую, в тебе хвіст так тремтить. Все? Хвіст, кажу, тремтить. Не тільки хвіст, а й... Але... Не тільки хвіст, а й сумка. Усім цьом я багато разів ставала найгарнішою та найсексуальнішою кенгурушкою у саванні. Хто тільки з альфа-самців не облизувався на моїй фотосесії з апельсинами, бананами та авокадо.
Але для мене це стало пасткою. Кожен залицяльник виявлявся мисливцем на моє делікатесне м'ясо. А я ж просто шукала родинного затишку. Від розпачу я розмалювала свою милу мордочку червоною помадою і зачинила гаряче серце на замок. Тетеша, я вас хочу запросити на батл-тверку теж. Танцювати? Ой, не видно, хто це. Так, а ну-ка, хто це? Ой, Наташа, придеться сверкануть тебе трусиками, наверное. Наташа, подымай юбку, юбку, юбку! Давай! Так? Like that. Давай! Dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million-dollar deals. Where's my pen? Bitch, I'm signing. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the tulip, that's all in my box. I like proving niggas wrong. Давай, надо повторять за кенгуру. Натали, приобщайся к современной культуре, пожалуйста. Так что, она тебе показала сферой данность, то бит визного да. Манечика бомбони. Это якась такая штучка. Молодец. Кенгуру, у меня питание. Так кто краще тверк танцует, Наташа чи Маруф? Я не знаю. А та Наташа ходила вокруг, это не тверк. Девчата такие звабливые. А так? Ой-ой-ой, ой, Маруф, дивися, б'є якими козирями. Це я ще піджак не розстегивала. Мені здається, вона мене зваблює. А тобі хто взагалі більше із наших суперзірок подобається? Дивися, їх шестеро. Іди к нам, пообнімаємося, давай. Так приємно. Дімочка, давай, пообнімайся і посмотрим, хто там. І що це значить? Вера Врежнева? Може бути. Наша симпатія взаємна. А, привіт. Ну, високо, смотри. Не дими без вогня. Ну, що, скажемо такий варіант? Ні, не треба сливати, не треба сливати. Тіна Карен. Я теж захопився цим персонажем. Дуже класно танцює, сексі і... Ти глянь, ти ж повинен по ногам відгадати, хто це. Подиви, що робить. Ноги волохаті, я зараз розумію. Так і що волохаті, ти подивись, які па. Глянь, це ж чапки з молодості. Чапки з бомбоні, боні. Я беру тебе на танці, кенгуру, але наступного сезону. Я знаю одну людину, яка може так танцювати. Наприклад, це Лілія Ребрик. Але яке вона відношення має до Дана Балана і Тіни Кароль? Лілія Ребрик теж зелений голос. Жодного, так у нас є версія. Це Тіна Кароль 100%, ну намазала губи помадою. Але ну ти представляєш, що Тіна Кароль буде це плясати? Тіна Кароль, яка завжди... Якщо вона так пляше, то Тіні Кароль... Оба стала, бах-бах-бах! Тіна більш, вона така більш жіночна, більш томна. А кенгурушка, вона така ж, як підліток. Геч-геч-геч-геч-геч! Павліком було так, ви ж нас путали. Знаєш що, а ми минулого разу угадали, так що все, предыдущі факапи відміняються. Ми сказали, вони повторили, говорить, угадали, ну. Ми ж не будемо говорити більше. А ну. Один класний варіант забули. Який діва? Астаф'єва. Я не забув про це, я залишив для себе, для нічних приходів. Вона по зросту не підходить, чому? Ні, тому що вона маленька за зростом. Ні, Марух, ні, не маленька за зростом. Якщо не такий кабель оденеться, вона буде... Тіна Кароль, Різадінова, це треба. Різадінова. Кінгуру, ми дякуємо тобі! Моє со... Ой-ой-ой, глянь! Кінгуру! Кінгуру! А от хто це насправді? Віра? Крепкий варіант. Ну, подивіться ж на мене. Це ж я, символ кохання. А хто насправді ховається в костюмі кінгуруш? Лілія Ребрик, Анна Різадінова, Віра Брежнєва або я? Давайте розбиратись разом.
Що, в кінгуруші точно Віра Брежнєва. Ми з нею стільки разом пережили, що я її впізнаю у будь-якому образі. Тож давайте дивитися разом. Розв'язка вже близька.